На цих кадрах з південного напрямку фронту результат вдалого скидання боєприпасів на позиції окупантів. Аби запальні привіти з квадрокоптера летіли точнісінько в ціль і не хибили, до них прилаштовують хвостовики. На. Цю систему доправлення осколкових гранат на позиції ворога створив школяр із Дніпропетровщини Михайло Хараджан. Деталі друкує на 3D-принтері. Нам хлопець демонструє останню, універсальну версію скидання боєприпасів. В ньому можна зажати і ВОГ, 30-мм, і американський його аналог 40-мм, до 55-мм можна зажимати. І F1, і F2-5. Це версія облегшена, вона живиться від самого майка через його Type-C. Є ще версії з хроною чи з акумулятором на якісь інші дрони. Створювати такі девайси хлопчина почав майже рік тому. Спершу за основу брав базові креслення. Потім, враховуючи побажання армійців з передової, вдосконалював вироби. Загалом Михайло зробив зо два десятки систем скидання і близько 100 хвостовиків для вогів та гранат. Один хвіст там друкується десь 50-60 хвилин, ну, вони там по 5 штук на столі, там до 6 годин на 5 штук, і потім там хвилин 10 їх обробити після друку. На друк самої системи скидання десь години 4-5, обробка після друку хвилин 30 і зборка там години 2,5. Розробки школяра використовують українські підрозділи аеророзвідки, які готують плацдарми для штурмових бригад. Батьки хлопця не приховують. Заняття сина і досі викликає суперечливе почуття. По-перше, захоплення від того, що ця 16-річна дитина робить, допомагає. А інша реакція була, це був певний страх. Тому що все ж таки, ну, хотілося б, щоб діти займалися більш мирними речами, а не все ж, ну, а не допомагати військовим. Але все одно це гордість, це розуміння, що те, що ми робимо вдома, в школі, це правильний шлях. Собівартість однієї системи скидання боєприпасів не перевищує 350 гривень. Друк хвостовика коштує близько 5. Гроші на це Михайлу дають батьки. В родині Хараджанів переконані, перемога над ворогом стане ближчою, якщо кожен українець робитиме щось корисне для потреб ЗСУ. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.